Слідом за Києвом, Львовом, Одесою та Чернівцями у Хмельницькому запровадили громадський контроль за якістю повітря. У який спосіб і що, зрештою, це дасть для містян? Про це спілкуємось із кураторкою проєкту «Лун місто Ер» Анною Денисенко. Вітаю. Добрий день. Знаю, Анна, що у Хмельницькому у такому тестовому режимі проєкт уже працює. Скажіть, впродовж якого часу і які результати? Так, ми почали встановлювати станції ще влітку, тобто вже вони пару місяців працюють. Ми так робили для того, щоб мати час все налаштувати, протестувати, щоб мати максимально точні дані. І вже навіть маємо певну статистику за цей період. Десь до середини жовтня повітря було чисте, можна було дихати глибоко. З середини жовтня дихати теж можна, але там деякі дні були трохи завищені показники. Це може бути пов'язано з різними причинами. Там і якесь сезонне спалення листя, і робота генераторів, і опалення, і так далі. Які засоби використовуєте для вимірювання? І на які показники опираєтесь у результатах? Наші станції вимірюють концентрацію наддрібних часточок. Їх не помітно неозброєним оком, але от через цей наддрібний розмір свій вони можуть потрапляти у легені, в кров і негативно впливають на стан здоров'я, там, на серцево-судинну систему, на роботу мозку. Вимірювання відбувається автоматично, там кожну секунду, кожні пару секунд станція робить замір, швидесенько відправляє ці дані на сервер, сервер на карту, якою може скористатися кожен охоче. І також у нас є чат-бот для Viber, для Telegram. Можете встановити собі Лун місто Ер і дивитись, яка якість повітря зараз у вас за вікном. Зрозуміло, що ця інформація відстеження якості повітря в реальному часі може бути комусь просто цікавою, а можливо комусь і корисною. От кому б ви рекомендували, що варто було б обов'язково там і додаток собі скачати, і використовувати цю інформацію, і коли краще? До нас часто звертаються це батьки малих дітей. От діти є одною з таких категорій, які найбільш вразливі. Також це люди більш похилого віку, також люди з респіраторними захворюваннями серцево-судинної системи, проблемами з диханням. Це такі найбільш вразливі. І також є великий інтерес серед людей, які займаються активним способом життя, ходять на пробіжки. От нам часто там писали люди, що я бігаю зранку, дивлюсь ваш там додаток або чат-бот, і якщо зелене повітря або зелене в смислі добре, то якби бігу. Якщо бачу, що гірше, то намагаюсь відкласти, тому що там це не буде дуже корисно для здоров'я така пробіжка, якщо ти біжиш по брудному повітрю. Отже, у чат-боті там ці показники кольорами, так, позначаються? Червоне, далі що, жовте, помаранчеве чи? Так, от вона, ми використовуємо індекс якості повітря для того, щоб людям було легше розібратися у показниках. Він за принципом світлофора. Зелений – все супер, жовтий – в принципі, нормально, червоний – вже погано, і ще є там фіолетовий такий темно-червоне, то це вже сильно брудне повітря. І це така легка система. Так, доводилось таке фіксувати? От таке гірше? Так, буває. От, ми в Києві спостерігали, коли були такі сильні пожежі в Чорнобильській зоні, на Житомирщині, то там прям карта була така червоно-фіолетова. Тобто, коли якісь сильні пожежі, то зазвичай це дуже позначається на позаказниках. За цей тестовий період у Хмельницькому в основному які кольори переважають? В основному зелений, трохи жовтого, інколи трошки помаранчевого, але нормально. В результаті отих зовсім недавніх та й попередніх прильотів рашистських ракет на об'єкт інфраструктури у Хмельницькому, критичної інфраструктури, цікаво, чи ваші станції фіксували зміни у якості повітря після вибухів? Як я казала, ми вимірюємо оці наддрібні часточки, вони утворюються, зокрема, в результаті процесів горіння. Це і пожежі якісь, і там вихлопні гази авто,
Тому, якщо був польот і він спричинив якусь значну пожежу, то так, ми бачимо це на карті. Ми нещодавно робили такий експеримент, готувалися до проїзду ось у Хмельницький, хотіли показати, як спалення сміття впливає на якість повітря. Да? Ви листя палили? Ми палили листя, і ще ми купили такий картонний каємель, і також його спалили. І от був такий сильний скачок під час спалення цього сміття. Хто розробники цього проєкту? Ми, це спільний проєкт наш разом з факультетом радіофізики, електроніки і комп'ютерних систем університету Шевченко, а ми – це українська IT-компанія LUM, тобто це така українська розробка, наш внесок в екологію українську. Запровадження цього проєкту у Хмельницькому, оскільки обходиться бюджет у Хмельницького? Ніскільки не обходиться, це наш такий соціальний проект, тобто ми всі станції надаємо безкоштовно і підтримку цих станцій також робимо безоплатно, тому не переживайте, жодної копійки не пішло. Це наш принцип, і станції ми не продаємо, тож все це на таких волонтерсько-соціальних засадах. У Хмельницькому вже десь понад рік також моніторять якість повітря, місцевий енергетичний кластер. Скажіть, чи співпрацюєте ви із ними, чи знайомі з їхніми результатами? Ми намагаємося співпрацювати з усіма однодумцями, тому що тільки разом, об'єднавшись, можна щось змінити. Ми завжди готові надавати наші дані, вони є відкритими. Вони, зокрема, там і на сервіси Міністерства екології виводяться, і на громадські проекти. Тобто чудово, що станції стає більше, тому що більше даних точних, більше можливість детально розуміти ситуацію в місті. У них десь близько 10 станцій в енергетичного кластера, маю на увазі. Чи знаєте ви, де вони розміщені? Чи часом це не ті самі місця, де ви розміщуєте? Скільки ваших станцій, в яких районах? Ми плануємо встановити десь близько 10 станцій. Зараз на карті десь 5-7. Оці вимкнення світла нам трошки так підпортили нерви через те, що станція – це електропривод, він потребує для роботи живлення там, від розетки чи від павербанку. Тому коли світла немає, то певні станції вимикаються, потім воно з'являється і станції знову піднімаються. І, до речі, завдяки тому, що у нас дані в реальному часі, то можна ще й слідкувати, де зараз немає світла, а де воно з'явилось. Щодо того, чи не співпадають місця розташування, я не думаю, що вони співпадають. Ми розставляли станції, так намагалися, щоб вони максимально віддалено одна від одної були, щоб було більше покриття міста. Ми надаємо станції безкоштовно, і, в принципі, кожен охоче може подати заявку, ми її розглянемо, якщо нам підходить локація, і в нас є можливість зараз надати станцію, то ми її відправимо. А кожен охоче, це хто може бути цим охочим? От ви захочете, зайдіть до нас на сайт Лунмісто, там є анкета, заповніть її. Ми зазвичай надаємо перевагу локації, да? Тобто, якщо ми бачимо, що в цьому місті в нас ще немає станції, то великі шанси, що саме там ми її поставимо. Також ми завжди раді, коли людина пише, що вона цікавиться темою екології, темою якості повітря, ми розуміємо, що це якби наш однодумець. І дуже вітаємо тих, хто цікавиться новими гаджетами, розробками, тому що все ж таки це така нова техніка, і класно, коли це людині цікаво в цьому також розібратися. Тобто це може бути звичайний громадянин, житель Хмельницького, і може бути також якась організація? Так, може бути організація. До нас, до речі, там часто звертаються з вищих навчальних закладів, там в школах ми встановлювали. Що все ж таки найбільшим є забруднювачем повітря, якщо не говорити про опалювальний сезон і спалювання листя? Для міст, де немає якихось таких великих промислових підприємств зі значними викидами, то зазвичай головним забруднювачем є
автомобільний транспорт. Передусім, це автомобілі, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Ми їх можемо помітити навіть неозброєним оком. Поїхала машина, дихати нема чим, і такий чорний шлейф диму за нею. Скажіть, чи ви от визначаєте і констатуєте, чи і надаєте рекомендації у тих містах, де запроваджується цей проєкт, як поліпшити якість повітря? Ми, як така, знаєте, лабораторія, яка робить аналізи. От там людина себе погано почуває, вона йде в лабораторію, там здає кров, їй в цій лабораторії дають папірець, вона йде до лікаря, і лікар вже каже, що робити. От ми, як ця лабораторія, ми даємо папірець. Ми можемо, якби, консультувати, але все ж таки певні рішення мають приймати місцева влада, держава, ну, загальноукраїнська. Це вже все ж таки не наша площа, ми такі айтівці, тобто ми вміємо моніторити і робимо те, що ми вміємо робити.